За понад 100 тисяч гривень, зібраних на благодійному аукціоні в Кельце, фонд громади «Подільська громада» придбав квадрокоптер і чимало корисних речей для військових. У День незалежності України в місті-побратимі Вінниці Кельце відбувся благодійний аукціон зі збору коштів на підтримку Збройних сил України. У якості лотів були виставлені творчі роботи українських і польських майстрів та майстринь, ваучери та подарункові сертифікати від спонсорів різних установ та людей доброї волі з Польщі та України. Усі виручені кошти в рамках благодійного аукціону, а це понад 100 тисяч гривень, були передані фонду громади «Подільська громада» з метою закриття першочергових потреб наших захисників та захисниць. У нас на зв'язку Олена Данілова, голова правління фонду громади «Подільська громада». Вітаю вас. Розкажіть, яку саме суму вдалося зібрати та на що витратили ці кошти? Інтеграція Європа-Схід, наші давні партнери фонду громади «Подільська громада», ще до Дня незалежності України організували аукціон, на якому були продані такі гарні, яскраві лоти з України для того, аби ми могли задовільнити декілька запитів від Збройних сил України, від різних військових частин. Було зібрано близько 130 тисяч гривень, які ми витратили згідно запитів. Куди, в які підрозділи направили закуплені речі? Зібрані кошти ми розподілили на таких дві закупівлі. Одна з них була це на дрон, такий хороший, якісний, він зараз знаходиться на передовій. А інша частина – це для наших військово-повітряних сил. Ми мали такий великий запит і раді, що завдяки аукціону ми змогли його задовільнити. І насправді ми хочемо дуже подякувати усім українцям, які в той час були в Кельце, тому що вони допомагали організовувати. Вони, до речі, були вінничани і вінничанки ініціаторами цього аукціону. Було багато хороших лотів, було багато запрошених гостей. І завдяки цьому всьому вдалося зібрати ось цю суму і допомогти нашим військовим боронити нашу Україну. Почули вас. Дякуємо за включення. Олена Данілова, голова правління фонду громади «Подільська громада».